У багатонаціональному Закарпатті вже понад 300 років проживають роми. На сьогодні це одна із найбільш вразливих національних меншин, які впродовж століть зуміли не асимілюватись у мультикультурному середовищі, а пронесли скрізь віки свої звичаї, традиції, обряди, мову. Програма спрямована на подолання негативних стереотипів щодо ромів, відкрито розповідає про внутрішнє життя ромської громади з метою встановлення добросусідства і покращення взаємовідносин в поліетнічному середовищі, побудови в Україні правової соціально-справедливої держави.